Невсяжні поля пшениці, кукурудзи і буряків. Такий вигляд тепер має місце битви під Ватерло. Вузькою стежкою поміж полів вервечкою тягнеться група людей. Це учасники програми «Розкрите Ватерло». Там, за кукурудзою, місце їхніх археологічних розкопок. Ця програма стартувала як реабілітаційна для ветеранів з усього світу. Долучаються також студенти, історики, археологи. Усі працюють під керівництвом професора Тоні Поларда. У нас є загальне уявлення про те, що тоді сталося під час битви. А зараз ми націлені на невеликі ділянки і вивчаємо їх. Це майже як місце злочину і криміналістичне дослідження. Поля прилягають до історичної ферми Угумон. Саме тут вирішився хід битви при Ватерло. Один із засновників програми, Чарльз, привів нас до воріт цієї ферми. Ось де сталася ключова подія. Наполеон не зумів взяти цю оборонну позицію союзних військ. Їхній головнокомандувач Артур Велінгтон згодом сказав: «Битву виграли, коли зачинилися ворота Угомону». Тепер британці взяли під опіку місце історичної події і використовують для проведення археологічної програми з реабілітації військових, зокрема з України. Ми хотіли взяти максимум з археології у цьому надзвичайному місці. Тепер співпрацюємо з бельгійською владою, щоб привозити сюди ветеранів із фізичними вадами і з ментальними проблемами, щоб відволіктися. Але що тішить найбільше від самого початку, що це був міжнародний проект. Типові знахідки на полі бою – мушкетні кулі та кремнієві пластини, якими запалювали заряд рушниці, уламки гарматних ядер, гудзики з мундирів. Але цього літа археологи зробили ще одне цінне відкриття – фундамент старої каплиці, яка зникла з історичних карт після бою. Вона не була зруйнована у битві, а ще до того. Але залишки були, і солдати ними скористалися. Французи наступали з того боку і ховалися за нею. А отам ми знайшли кар'єр, з якого добували глину для будівництва ферми, може за 200 років до битви. У команді, яка зробила це відкриття, працює ветеран з України. Олексію 37 років, він з Дніпра. Службу в лавах української армії почав задовго до повномасштабного вторгнення. Чоловік підписав контракт 2016 року, служив у розвідці. Однак через 2,5 роки в Олексія виявили рак щитовидної залози. Військову службу довелося покинути. Так почалась його власна боротьба за життя. Зараз чоловік у Бельгії і охоче погодився долучитися до реабілітаційної програми. Ой, дуже класно, ще відлікає знайомством. Какие-то новые для себя открываешь, что реально хотелось сюда покопаться в такой сфере деятельности. Я реально с детства хотел, я всегда смотрю на ютубе всякие программы про археологию, раскопки, там, или, допустим, те же покупают стороджи, складовки и потом начинают там выкапывать всякие там интересные артефакты. Озброєний робочим інструментом копає землю трирічний Максимко. Бере з тата приклад. Це син Олексія. Ветерани жартують. Це найкращий учасник команди. На все погоджується, йому все цікаво. Олексій у Бельгії перебуває разом зі своєю сім'єю. І вдячний, що ця країна їх прихистила. Відкрито все, радушні тут люди, неожиданно. Тут дуже добрі, відзивчиві люди. По крайній мірі, які мене зустріли, сюди пригласили, прийняли себе в сім'ю. Таких людей на самом деле мало где найдеш. Поруч з Олексієм працює лейтенант-полковник у відставці Родні Елдріч. За плечима 27 років служби у війську. До програми долучився від самого початку і радий, що вона поповнилася ветераном з України. Олексій важко працює, і йому це подобається. У нього чудова сім'я. Усі ветерани – британці, французи, німці чи нідерландці – знають, що таке бути солдатом. І цей досвід долає будь-які міжнародні кордони. Наші серця сповнені співчуття до України. Тому ми щасливі, що Олексій з нами. Саме воєнний досвід ветеранів з усього світу робить неоціненний внесок у розкопки, каже професор Поллард. Це не лише дисципліна і фізична праця, а й досвід поводження у бою. Я вивчав поле битви як науковець, я ніколи не був у бою. Сам ландшафт за 200 років не дуже змінився, але тут воювали солдати. У них були свої виклики та цілі.
І те саме ми бачимо зараз в Україні. Солдати б'ються за допомогою сучасних технологій, використовують дрони, яких не було в 1815 році. Але основа того, як ти зустрічаєш ворога, захищаєш себе і побратимів, це практичний досвід. Засновники програми хочуть залучити якомога більше українських ветеранів у наступні роки. Для британців це спосіб підтримати Україну, а для наших військових – відпочити, відволіктися та набути нового досвіду. Ми бачимо, що відбувається в Україні, і бачимо надзвичайну жертовність українських солдатів та українського народу. І ми маємо змогу зробити невеликий внесок, але ми дуже пишаємося, що українці долучаються до програми. За роки роботи програми участь у ній взяли близько 300 військовослужбовців, і надалі вона розширюватиметься. Щоб якнайбільше ветеранів, досліджуючи історію попередніх боїв, змогли одужати після жахіть сучасного воєнного досвіду. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».